Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Перший день без електронних квитків. З 1 лютого у хмельницьких тролейбусах припинили роботу валідатори. Майже 2 роки невідомості жителька окупованого Маріуполя чекає у Хмельницькому на зустріч з чоловіком, звільненим із російського полону. Управління деревами. Хмельницьких комунальників навчали, як правильно обрізати дерева. Не працює? Працює, так. А чого не працює? Не розуміє, чого не спрацьовує валідатор у тролейбусі і пенсіонер Валерій Євдохович. У мене картка є, у мене вона робоча. Так що їхні проблеми. Хмельничанка Ольга каже, причину, чого не працюють валідатори, знає. Спрацював, бо з сьогоднішнього дня вони міняють валідатори. У мене чат такий є, Хмельницька рада, і вони сьогодні сообщили, що з сьогоднішнього дня міняють валідатори. Упродовж лютого валідатори у тролейбусах не працюватимуть, каже заступник міського голови Микола Ваврищук. З його слів, це пов'язано із зміною оператора електронного квитка та встановленням у тролейбусах нових валідаторів. Запрацюють вони з березня. Коштів з міського бюджету на це не брали. CityCard System, компанія, яка є новим переможцем і буде впроваджувати електронний квиток в Хмельницькому, це все буде робити власними силами за власний кошт. Оплатити приїзд у тролейбусі в лютому можна буде через QR-код або за готівку у водія, каже Микола Ваврищук. Що стосується пільгових категорій населення, то достатньо при собі мати електронний квиток пільговий і пенсійне посвідчення. Компанія CityCard буде встановлювати протягом лютого свої валідатори. Це буде відбуватися вночі, це не буде ніяк впливати на графіки руху. Водійка тролейбусу, який курсує за маршрутом номер 14, Марина Грузин каже, чимало пенсіонерів звертались до неї з питанням, чого не працюють валідатори. Ну, ми їм пояснюємо, що вже десь 2 місяці, якщо не більше, попереджували, що не будуть працювати. Зі слів Миколи Ваврищука, нові валідатори будуть універсальними. Квитки діючі не потрібно змінювати ні пільговикам, ні тим, хто купив. Для платних пасажирів потрібно буде зареєструватися в новому мобільному додатку, підтягнути номер своєї картки і далі користуватися тією самою карткою. За словами директора Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергія Бобуха, впродовж лютого у тролейбусах мають замінити майже 180 валідаторів. Валідатором можна буде розраховуватись як і банківською карткою, так і електронною карткою. Будуть брати саме ці валідатори будь-які форми оплати. І системою NFC, і чіпованою карткою, як ми кажемо. Це значно спростить нашим пасажирам розрахунок в тролейбусах. Зі слів Сергія Бобуха, після тролейбусів валідатори планують встановлювати у міських автобусах. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Суспільне новини. Хмельницький. Під час обміну 31 січня до України повернувся чоловік жительки Хмельницького Ольги. Понад рік і 8 місяців він перебував у російському полоні, розповіла телефоном Суспільному дружина. До Хмельницького, каже, вона з родиною переїхала з Маріуполя через війну. Її чоловік, прикордонник Олександр, до полону потрапив 20 травня 2022 року після виходу з Азовсталі. Після майже 2 років невідомості він зателефонував додому в день народження сина Тески, каже Ольга. Разом з нею на українського захисника чекають мати воїна та 3 дітей, молодшому з яких 2 роки і 10 місяців. До цих пір у мене стоїть заставка на телефоні, фотографія чоловіка. Він весь час бере телефон і каже «папа» і цілує телефон. Нагадаю, під час вчорашнього обміну з російського полону повернули 2 військових з Хмельниччини. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності обласної військової адміністрації Інна Михайлова. Із її слів, один воїн з Кам'янця-Подільського, другий із полонного. Загалом 31 січня до України повернули 207 українців. Це хата в Кропивній Сахновецької громади, в якій понад 10 років мешкають Юрій і Олена, які перебралися в село з райцентру. Сільський голова Олександр Шрейдер каже, що говорять в Кропивній про цих людей. Сім'я неблагополучна. За відгуками від населення, люди такі собі, значить, з негативною поведінкою в більшості.
А це самі господарі хати кажуть, після 23 років цивільного шлюбу днями нарешті побралися, тож напередодні святкували. Юрій розповідає, влітку, коли він був у війську, в їхній хаті сталася пожежа і весь дах практично згорів. Його накрили поліетиленом, який надала сільська рада, та проблеми це не розв'язало. Олена показує, в хаті досі кіптєва, стеля падає, всюди стоять миски, куди крапає з даху, і жінка це виносить та виливає. Каже, коли дощ чи тане сніг, ситуація зовсім критична. 7 серпня вона згоріла. Ми зверталися до сільської ради, сільська рада клійонку купила тільки. Оце все, що зробили. За словами Юрія, щоб перекрити дах, потрібно було хоча б 140 тисяч гривень, яких у нього на той час не було. Сільський голова Олександр Шейдер розповідає, Олена дійсно влітку зверталася по допомогу в сільську раду. Звернулись хоча б, значить, треба накрити, бо дощі йшли тоді, ми їм дали, ну, накрили її, виходить, але для того, щоб зробити ремонт, там, ну, ми собі прорахували, що там більше треба вкласти, чим придбати на даний час якийсь окремий будинок. І шукали житло. Із його слів, хоч про подружжя в селі не найкращої думки, та залишати її в хаті без даху, яка щомиті може завалитися, не могли. Але на сьогоднішній день вони люди десь мають все рівно бути. Олександр Шейдер каже, данюкам купляють за бюджетні кошти $1000 хату на іншій вулиці села. Ми вже знайшли хату, яка з погодженням з ними їм підходить. Треба просто зробити невеличкий хоча б косметичний ремонт і за домовленістю з власниками, вони зможуть зразу перейти проживати в даній хаті. Тож Юрій та Олена йдуть оглядати нове помешкання. Поки що ззовні, бо ключів їм ще не дали. Звісно, мене все влаштовує. За словами Юрія, поки документи на купівлю оформлюють, вони з Оленою готуються до переїзду. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Тобто тут дерево таке, воно звучить більш дзвінко, воно таке наповнене, а тут трошечки глуховатий звук, це означає, що там може бути порожнина. У Хмельницькому комунальникам показують, як на практиці застосовувати знання, отримані у Києві. Там упродовж 2 тижнів навчали досліджувати дерева за новими стандартами, розповідає співорганізаторка курсу інспекторів стану дерев в Україні Олена Вакаренко. Це був перший пілотний курс для людей, які мають в майбутньому поширювати знання про стан дерев і взагалі вміти діагностувати стан дерев в міських насадженнях. Верба, яка росте поруч з обласним архівом, дуже стара, каже інспекторка, але як на свій вік, здорова. Навіть там всередині зараз я чую, є порожнина, але вона в даний момент не є небезпечною. Тобто тут нічого не відламається, і це дерево таке відносно стабільне, хоча воно і росте на невеличкому схилі. Начальниця відділу благоустрою управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради Олена Жугда каже, на семінарі переймали новий закордонний досвід. Більшу увагу на даний момент ми звертаємо на молоді дерева, оскільки зі старими ми більш-менш знаємо, що робити. Ми хочемо впроваджувати якісь нові заходи щодо управління саме молодими деревами. Це сформувати їм правильну крону і в подальшому правильно, щоб вони виростали на межах наших вулиць в місті. Нині комунальники обрізають і доглядають дерева за старими стандартами, закладеними у 2010-2011 роках, а то й раніше, розповідає Олена Жугда. Впродовж курсу, каже, опановували більш сучасні підходи. Вони нас навчали, які дерева є аварійними, які є неаварійними, які гілки є структурними, які є вигинаючими, які є водними. Семінар з управління деревами провів керівник Польського інституту дерева Петр Тишко-Хмельовець. За його словами, курс адаптували для України. Переклали разом з колегами з України підручники. Дерева нам необхідні. Без дерев зараз, в цьому кліматі, який зараз нам змінюється швидко, просто неможливо жити. А водночас вони повинні бути безпечні для перехожих, для руху. Вимагають, щоб їх грамотно оцінювати і рекомендувати заходи і доглядати. І саме це наша мета. Впроваджувати нові методи обрізки дерев у Хмельницькому планують із липня, розповіла Олена Жугда. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.